освітня школа першої-третьої ступенів номер 3, точніше тоді була середня школа номер 3, побудована в 1972 році. І в цьому році виповнюється рівно 50 років. Приємно, що за ці 50 років третя школа завжди була на висоті. Повинен сказати, що зараз у нас у школі навчається 1075 учнів, але найбільше учнів було в 1986-87 навчальному році. Навчалося 2736 учнів. Що ми сьогодні не святкуємо 50 років, ми відзначаємо 50-літній ювілей. Чому відзначаємо? Ну, не до свята. Тому ми відзначаємо не так, як нестандартно, скажімо. Ми сьогодні проводимо майстер-класи, проводимо ярмарку солодкої випічки, ярмарку сувенірів. Ті кошти, які будуть сьогодні вилучені, дамо на допомогу Збройним силам України. Мені з початку війни стала така думка малювати картини, продавати їх і кошти з них виділяти на ЗСУ. І я почала, я відкрила свій інтернет-магазин в Інстаграмі і почала викладати свої картини. Це дуже заспокоює. Саме в такі моменти, коли починаються сирени, коли ти відчуваєш цю тривогу, це дуже заспокоює. Є картина про воїнів, там де ЗСУ. Я її вже продала, вона поїхала на схід. Так, її купили. Ну, середня вартість таких картин десь приблизно 500 гривень. Взагалі, напевно, немає людини, яка би не була освячена школою. Адже школа виношує в своєму лоні дітей, виховує їх, дає їм дорогу в майбутнє. Я щаслива тим, що я тут працюю. А ще щасливіше, бо я тут вчилася. Я завдячую долі, що звела мене з цією третьою школою. Малюємо картину, присвяченій Україні. І хочемо, щоб в нашій школі з'явилася галерея, в якій будуть якраз ці картини, написані самими дітьми. Крім того, я як вчитель математики, і діти мені в цьому допомагають, ми за допомогою паперу готуємо різні фігури геометричні, які будуть відкриватись, закриватися, і зроблені руками дітей без клею. Ну, це їх теж заохочує. Крім того, є випічка. В цій випічці допомагали трохи батьки, яким теж я надзвичайно вдячна. Ця фігура зроблена руками 10-го Б-класу. На перший погляд вона проста, але в умілих руках вона може розкриватися. Ми б хотіли, щоб наші таланти після закінчення школи теж так вміли розкриватися.